На музичному фестивалі співали не тільки голосом, але й руками. Засновники проекту «Звуки тиші» провели майстер-клас для гостей без візу, де учасники за годину опанували одну українську композицію жестовою мовою. Заняття почали з дактилю абетки, а за 15 хвилин ті, хто ніколи не спілкувався жестовою, нею заспівали. Переводятся не только текст, еще и инструменты, либо ну, те, которые желательно на заднем фоне. Это либо гитара, либо скрипка, либо там фортепиано. И ты переводишь эмоциями, то есть либо это, либо это. Ідея, як не на музикальному фестивалі, нам донести цей меседж, що нечуючі люди теж люблять музику і люблять співати. І це може бути дуже цікаво навіть для людей, які чують, тому що в тому своя естетика і свій такий шарм.